Доброго ранку, друзі, всім. Ви на каналі Єліна Ukrainian Family. Сьогодні неділя. Починаємо свій влог з такої прекрасної погоди. Йдемо куди? Знов на дачу. Дивитись, що там з нашим урожаєм. І полити треба огірочки. Що всім гарного дня. Мабуть, ви не в неділю будете дивитися мій влог. Але тоді, в який день будете дивитись, всім гарного дня. Ну, а ти теж будеш шипіти чи ні? Ну, виходить. Ага. Що, будемо від тебе тікати? Ось де всі. Ось де всі качечки. Ідуть, ідуть. Думають, що годувати будемо. Так а чим же вас годувати? О, ні, ні. Ти не цей. Не шипи на нас. Бачиш, всі йдуть. А кажуть, що їх не можна годувати. Та вони побачили, що ми сюди йдемо і йдуть. Друзі, підкажіть, будь ласка, чим годувати цих качечок. І лебідя. Можна чи не можна? Все, поплив. Немає чого тут чекати, поплив. Оце така єжевіка, ожина. В Нідерландах на дачах. Дивіться, яка огромна. І який рожай. Ось вже стигла. Ой, бомба. Так, друзі, треба порада. Дивіться, щось огірки жовтіють. Чого їм не вистачає? Чи щось на них напало? В принципі, огірки є. Ось, і там внизу є огірочки. А тут уже вище. Вон, щось багато жовтіють. Що це на них таке напало? Хто знає? Дайте пораду, що з ними робити, як їх спасати. Чи можна їх ще спасти? А ці кращі. Ці кращі в цьому ящику. Але теж жовтіють. Це щось на них нападає, чи що? Якась фігня. Зібрали ще трошки урожаю. Цукіні. Фаворі цукіні. Ми вже їх трохи наїлися. От, салатик ще такий залишився. Так що будемо чекати ще далі, що буде, показувати будемо вам наш урожайчик. А так в основному нічого. Помідори вон уже червоніють. От, скоро будемо урожай помідор збирати. На двох кущиках червоніють. А ті перці, так, я нічого з ними не робила. Вже, по-моєму, їх не спасеш. Нехай ж так і будуть. Дякую за підказку, що не можна їх садити разом з помідорами. Буду знати на майбутнє. А тут пообрізала такі сильно пошкоджені листочки. Побачимо на наступний раз. Може, щось і зможемо зібрати з цих огірочків ще. А це, мабуть, якийсь пізній огірок. Щось він там он повикидав і не цвіте. Досі не цвіте. Якийсь все йде в ріст, в бадилля. А ні одної квіточки немає. І
якісь малюсенькі огірочки. Що це таке? Перці тут ростуть. Нормально. Як завжди по традиції, сусідська дача. Вон які помідорки. Клас. Вже можна зривати. Да, вони молодці. Молодці, в них виходить. Кафешка сьогодні закрита. Не знаю, в вихідні вона відкрита в основному. Ну, закрита. Ну, у нас є ключик там від туалету. Таке, водички попити, руки помити. О, так що на сьогодні ми закінчили. За нами приїде Роб. Нам запропонували нас забрати з дачі, так що класно. Роб – це чоловік хазяйки нашої. От бачите, тут загальний пісок привозять. Ну, мабуть, то, що вони там платять за оренду цих дач, голландці. От, загальний пісок, потім там добрива загальні, які можна брати. В общем, так не треба кожному собі там привозити. Добрива, пісок. А будь ласка, отак от привозять, і вони приходять з тачками і набирають. Класно, по-моєму, це зручніше, ніж десь у себе на участку тримати це все, мати місце для цього. Вирішила приготувати зрази, пригостити нашою національною їжею наших друзів-нідерландців, наших хазяїв. От грибочки порізала, тут жариться цибулька, от, і будемо варити картопельку. Добавила грибочки, цибулька пожарилася, добавила сюди грибочки. Нехай випаровується і жариться. Буде начиночка для зразів. Грибочки майже готові. Ще трошки рідина википить. І готові. Посолила, поперчила. З смаком. Так, грибочки готові. Знімаємо їх і нехай охолоджуються. Ставимо варитися картоплю на пюре. Потім будемо робити пюре з цієї картопельки. Бачите, яка велика кастрюля на велику сім'ю. От такий красивий презентик мені подарували сьогодні. Такі квіточки. Приємно. Дивіться, в такі леєчки, квіточки. Красота. Це син хазяйки приніс. Сьогодні познайомився. Доброго ранку, друзі. Сьогодні вже понеділок, ранок понеділка. П'ю чай. Така в мене кружка. Don't worry, be happy. Всім бажаю цього. Don't worry, be happy. Такий у нас новий дворик. Зараз покажу вам, що ми з хазяйкою посадили. Купили отакі плетючку. Не знаю, не пам'ятаю, як називається. Ну, дуже гарно пахне. І кліматіси. Вона дуже захотіла кліматіси, щоб вони вилися. І він уже так гарно росте, він так уже прилічно, сантиметрів на 10 за пару днів підріс. Тут не ще такі квіточки є. Ну, я думаю, да, що сонця тут маловато, але може і буде вистачати. Побачимо. Трошки порозчищали ці квіти, щоб сонечко туди попадало. Думаю, що достатньо сонця. Ще ось такі вона купила і посадила. В них тут називається жасмін, але це не наш жасмін.
Такі от біленькі квіточки. Теж він високий такий росте і так по куткам розростається. В тому домі було дуже багато. Такі красиві квіточки цвітуть. От, і сюди посадили, але тут такий кущ, ну не знаю, може і не прорветься. Місце йому звільнили. Трошки обрізали цей кущ. Нехай росте. Вчора так рівненько тут пообрізали, і прям як килим такий виходить із трави високий. Так рівненько. Мені подобається. Так, що ще посадили? Посадили ще оліандр сюди. Під заборчик він буде високий виростати. Ну, от мені подобається дуже цей куточок. Перемістили сюди петунії. От, от бачите, рожеві петунії висять. І потім така шикарна рожева гортензія в цьому куточку. Мені дуже подобається. Такий куточок. Виходить сонечко. Сьогодні гарна погодка буде. Зранку було пасмурно. Вже виходить сонечко. Всім гарного дня, друзі!